Вітаю вас на каналі «Острів Скарбів». По-перше, я маю подякувати усім глядачам, усім, хто залишає вподобайки, просто дивиться мої відео. Дуже вам дякую, любі друзі, я читаю усі ваші коментарі, і за що я вам дякую. «Острів Скарбів» – це канал про нумізматику, будністику, філателію, філаристику, і зазвичай я роблю огляди. Огляди монет або інших подій, які були на нумізматичному або філателістичному ринку України. Сьогодні 3 квітня 2022 року і сьогодні 39-й день війни. І, на жаль, вже 39 днів я не можу займатися своєю улюбленою справою, також знімати для вас відео з оглядами монет. На жаль, сьогодні у нас такий, скажімо, фронт супротиву рашистським загарбникам. Сьогодні неділя, і сьогодні традиційний день, тоді, коли київські колекціонери збираються у парку біля метро Нивки. На жаль, сьогодні я не можу потрапити на цю зустріч через деякі обставини. Я сподіваюся, що я можу дізнатися, що там сьогодні відбувалося, скільки було людей. Може, дізнаюсь про те, що там обговорювалось, і потім вам розповім десь у якихось наступних відео. На жаль, хочу попередити, що завтра не буде відео через деякі сумні обставини, які я завтра буду мати. Тож, моє наступне відео вийде аж у вівторок. Це моє таке попередження. Ну і тепер про мій маленький щоденник цієї війни. Я вам хочу розповісти, що вчора було у Києві та на Київщині. Вчора була похмура погода, дощ то йшов, то вщухав. Сьогодні зранку навіть був мокрий сніг. Учора нарешті Київщина була визволена від рашистських окупантів. І стало відомо про ті звірства, про ті катування мирного населення, те, що залишилось під окупацією. Це численні випадки насильства, зґвалтування жінок. Було знайдено кілька тіл оголених жінок, і потім їх було застрелено. У Бучі, наприклад, повністю було винищено чоловіче населення. Рашисти ловили чоловіків у віці від 18 років до 60 років, зв'язувало їм руки, а потім розстрілювало пострілом у голову. У Ірпіні, наприклад, рашисти чавили тіла українців гусеницями танків. Це такі звірства, що я навіть не міг уявити, що таке взагалі може робити людина. Як за ці роки, що це за люди, якої селекції, хто їх виховував, хто їх народжував, що вони можуть робити такі звірства? Люди, це навіть не звірство, я не знаю. Звісно, що ці усі злочинці мають бути покарані. Зло має бути завжди покарано. Я б не хотів би вам здаватись якимось ксенофобом, але це об'єктивна реальність, що більшість тих злодіїв, цих катів, вибачте, але вони усі російської національності. На цьому я б хотів би закінчити своє коротеньке відео. Наприкінці, якщо ви бажаєте, можете послухати українську народну пісню у фортепіанній обробці, яку я взяв з каналу Shit Music. Це там на цьому каналі фортепіанний контент. Його пишуть два друга з Австралії. Отже, усі бажаючі можуть залишитись на моєму каналі для того, щоб послухати це фортепіанне виконання української народної пісні. А з усіма іншими я прощаюся і побачимось у вівторок. Бережіть себе та своїх близьких. Перемога буде за нами.